Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі. Традиційно у цій порі програма «Радіо День» в ефірі Українського радіо «Миколаїв». Слухайте нас у обласному центрі на частоті 92 FM, у Первомайську 105.9. Телефон прямого ефіру, а ми в прямому ефірі, 76-92-40. Коаліція «Громадська префектура» на сайті Фонду розвитку міста Миколаєва оприлюднила результати моніторингу ефективності видатків місцевих бюджетів. Які ж хвороби виявили громадські активісти і які рецепти лікування пропонують органам місцевого самоврядування? Про це говоримо у програмі «Радіо День» з нашими гостями. Це Михайло Золотухін, директор громадського об'єднання організації Фонду розвитку міста Миколаїв, координатор, власне, коаліції громадських префектів, і Ганна Кашуба, громадський префект, експерт моніторингових досліджень ефективності видатків бюджету в енергозбереженні. Вітаю вас. Отже, шановні друзі, давайте почнемо з того, що коротко нагадаємо, що таке коаліція громадських префектів і, власне, яку функцію на себе взяли громадські префекти для того, щоб люди розуміли, але дуже коротко. Ну, по-перше, нам вже ми майже рік працюємо. Ми саме так ми займаємо цю нішу, ми по конституційній реформі повинні появитися саме державні префекти. Це така функція, щоб те, що роблять місцеве самоврядування, щоб відбувалося згідно чинного законодавства. Ну, власне, функція контролю. Функція контролю і функція того, щоб допомогти виконати ці складні новели законодавства, щоб прицепти не дати смачно. Так кажучи, бюджетний процес, якщо це робити прозоро, підзвітно, виконувати всі процедури, тоді кожен громадянин зможе оцінити, що почому і чи варто витрачати так кошти. Ну так, якщо примітивізувати, то так воно і є. І саме наше завдання перевести з управлінської мови на мову громадянина і дозволити впливати на громадян, на як використовуються кошти платників податків. Тобто ми за платники податків, ми заплатили місцевий бюджет кошти, і ми маємо право впливати на ефективність його використання. Добре, перш за все, на що ви вирішили звернути увагу, на які галузі? Ось ми представили Ганну як експерта досліджень енергозбереження. Сьогодні у нас є програми енергозбереження і в місті Миколаєві, і в об'єднаних територіальних громадах. Це достатньо великі гроші, якщо брати відносно всього сукупного бюджету. Наскільки ваш моніторинг продемонстрував, якісно вони використовуються, ефективно? Чи є питання, як то кажуть? Якщо є, то ну, озвучте, будь ласка, їх. Добрий день. Благодарю, уважаемых слушателей, за внимание к нашей тематике, к тематике наших исследований. Ну, и... поки що не слухачів да, да, можна завдячити, а поки що мене можна, що я вас запросив. А слухачі оцінять, якщо їм буде цікаво, вони тоді скажуть, ось дійсно цікаво було, ми щось отримали. Як ви сказали, остались питання. Вопросов действительно очень много, потому как анализ бюджетной политики энергосбережения я провожу не первый год. И в этом году мы, собственно, собрали вот комплексно все свои выводы. И задача была проанализировать, насколько эффективна политика энергосбережения именно с точки зрения экономической целесообразности для бюджета города. Другими словами, мы хотели понять, выдатки бюджета на проведение этой политики и экономию бюджетных средств в наслідок тобто, проведения. Тобто, чи виправдаються вкладені да, кошти, и яким чином, точно. І як швидко, так? Совершенно верно, да. И поэтому это была, собственно, основная гипотеза нашего исследования, насколько эффективна политика энергосбережения с точки зрения экономической целесообразности для бюджета. Які висновки? Неэффективно.
Якщо дуже одним словом. Це дуже коротко для програми «Радіо День», тому я прошу вас більше розшифрувати, можливо, на якихось прикладах. Конечно. Об'єм бюджетних расходов, які тратяться на політику і на розбереження, значительно превышає економію бюджетних средств. Якщо дуже упрощенно, то вот ми взяли, допустим, сложили всі видатки за весь період, період исследования 17-19 годы. Мы сложили, взяли данные из отчета о выполнении паспортов бюджетных программ и сложили все выдатки за эти годы по департаменту энергетики. И если они составили в районе 220 миллионов. Это с учетом и бюджетных программ, и с учетом функционирования департамента. На сайте департамента мы видим, такая табличка есть, где показана экономия, которая достигнута по результатам деятельности. Там стоит цифра 7 миллионов. Ну, это я округляю, то есть это не точно 7 миллионов, что называется, да, с копейками. Ну вот, собственно, вот такая разбежка. А если конкретней, то получается, например... Ну, вкладені кошти за який час будуть давати вже віддачу, тобто економію. Вот здесь тоже большой вопрос. Мы проверили, когда мы поняли, что вот такая разница между, что называется, экономией и расходами, мы стали искать причину, почему, откуда. Ну это же на самом деле нонсенс. Мы проверили две гипотезы. Одна гипотеза заключается в том, нас интересовал вопрос, существует ли причинно-следственная связь между планированием этой политики, выполнением мероприятий и, соответственно, отслеживанием результата. То есть результат энергосбережения – это измеримый объем экономии энергоресурсов, и энергоресурсов, и финансовых ресурсов, в данном случае бюджетных средств. И вторая гипотеза, мы пытались понять, а способны ли вообще мероприятия, которые на постоянной основе ежегодно выполняются в рамках бюджетных программ департаментом энергетики, способны ли они по своей сути что-то сэкономить? Вот. И дальше я сейчас буду рассказывать, вы поймете, о чем речь. Итак, по первой гипотезе. Взаимосвязь между планированием и отслеживанием результата, ну, скажем так, совершенно незначительное. О чем речь? Например, из 114 энергоаудитов, мы понимаем, что энергоаудит – это, по сути, рецепт, по которому нужно действовать для того, чтобы получить в итоге… Ну, это имеется на увазе какие-то конкретные объекты – будинки, школы и так далее. Да. Речь об объектах бюджетной сферы – это и садики, и школы. И для того, чтобы понять потенциал экономии энергоресурсов, проводится энергоаудит. Ну, то есть это такая работа. До чего пришли в нас? Так вот, нет, не совсем друг, здесь чуть-чуть другой плоскости вопрос. Из 114 энергоаудитов, которые проведены за бюджетные средства, 10, только 10 из них на 10 объектах внедрены рекомендации. Тобто все інше було проведено, але не реалізовано. Да. А гроші витрачені. Ми, во всякому случае, не нашли вот, адже енергоаудит теж коштує певних грошей. Безусловно, да. Далі. Із 29 начатих проєктів по реконструкції з термосанації, це утеплення школ, садиків, тільки на 29 проектах начата реконструкция, и только 10 из них, на 10 из них проводился энергоаудит. Так. Из 29 проектов по реконструкции с термосанацией выполнен только один, то есть завершен только один. Это Варварівська школа. Власне, наскільки ефективно використовувалися кошти? А вот сейчас ви сказали, 220 мільйонів виділено. А яка економія в наслідок цих всіх дій і або бездіяльності? Общі цифри я вам назвала. А тепер я вот назову якраз по конкретиці. Ми підійшли к вопросу того, що єдина школа, де закончено утеплення, закончен проект по реконструкції з термосанації, це школа номер 60, Варварівська школа, в 18-му году закончен проект. На По нашим расчетам, то есть мы взяли данные, опять же, из отчета о выполнении паспортов бюджетных программ, мы увидели, сколько денег потрачено из бюджета на этот проект, и сделали запрос на департамент.
о том, какую экономию бюджетных средств получает школа вследок внедрения этого проекта. Когда мы сопоставили, мы получили окупаемость 29,7 лет. То есть около 130 лет окупаемость. Зрозуміло. Вот этих тобто проектов. Швидко ми не окупимо все це. Да, это только це називається робота на далеку-далеку перспективу, якої зовсім ну, ми не побачимо. Добре. Реакція, ваша реакція, ось ці цифри, ці ваші дослідження, моніторинг, він лягає на стіл міському голові, його заступнику з питань енергозбереження є така посада, є департамент енергозбереження Миколаївської міської ради, є врешті-решт контролюючі органи, які можуть зацікавитися, а чому так неефективно, а ми бачимо, що ефективність 129 років – це дуже низька ефективність. Ми ж хочемо мати реакцію якусь від міської влади, щоб ці помилки були усунені і врешті-решт гроші запрацювали. Саме для цього вони виділяються. Виводи чи наших ні? Дослідження, чи не для цього? Безусловно. Виводи дослідження ми відправили на ім'я мера, на ім'я заместителя мера профільного і на виконуючого обов'язки. Реакція є від мера, від відповідних органів, куди пока ви направляли? Поки реакції. Діло в тому, що відправлені письма після проведення електронної конференції тобто в Zoom. Зараз чекаєте реакцію? Да, ми ще чекаємо, але ми дуже чекали, що вони все-таки присоединяться к нам на конференції. Ми приглашали. Конференція відбудеться ось днями. Она уже прошла. К сожалению, не было дискуссии с ними, то есть не было представителей. Ну, в умовах карантину є більш важливі, як вважають вони, наші представники влади, справи, і це дійсно так. Але і ця справа важлива, адже сьогодні літо тільки розпочалося, 3 місяці і вже майже опалювальний період, і знову ми питання будемо ставити про енергоощадність і так далі. Да. Є галузь, яка пов'язана із термомодернізацією, із термосанацією, і з великим витрачанням коштів саме на опалення, це галузь освіти. І інколи кілька разів ми платимо, батьки платять і бюджет платить за ті чи інші речі. Так вважає Борис Кудер, голова громадської організації «Учбово-методичний центр захисту прав людини», який власне, займався цією проблематикою протягом останнього часу. Зараз мої колеги наберуть Бориса Кудера, зв'яжуться з ним, і ми запитаємо його, власне, які ж проблеми існують там. Михайло, ось наскільки все ж таки можна реалізувати ті напрацювання, які є у громадських префектів, саме для того, щоб унеможливити неефективне використання коштів, адже це кошти бюджету, міського бюджету. Ми його створюємо, власне, і підприємці, і всі, хто платять податок на прибуток фізичних осіб, ми, власне, всі створюємо цей бюджет. І якщо його просто-напросто витрачають бездумно і неефективно, страждаємо, перш за все, ми, платники податків, містяни. Ну, по-перше, є Дуже коротко, бо зараз буде зв'язок з Борисом Кудером. Коротко, є громадські дорадчі органи, є в нас, згідно рішення громадських рад, приймається протокольне доручення міського голови, і воно виконується. От як наприклад, наші рекомендації щодо запровадження системи внутрішнього контролю по саме цим показникам програм бюджетних, протокольне доручення було підписано 18-го лютого, і воно виконується. Тобто ми потрохи ми наблизили до того, що саме з цих паспортів бюджетних програм можна було побачити оці цифри, що аналізувала пан громадський префект. Якщо раніше ми навіть цього не могли побачити, то зараз ми за 3 роки ми змогли переконати владу, що потрібно виконувати статтю 20 бюджетного кодексу, у нас є адекватні паспорти бюджетних програм, і, скажуть, є прибори, по яким може кожен громадянин подивитися, а що ж ми, що тут творилося. Якщо його зацікавити в цьому, щоб подивитися, бо інколи просто люди не цікавляться цими питаннями, тому що вважають, що це їх не стосується. Ну, діти є майже у кожного нашого слухача,
І саме освіта – це та галузь, яка стосується кожного. Чи є у нас Борис на зв'язку? Борисе, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня. Ну ось ми говоримо зараз про ефективне використання бюджетних коштів і дійшли висновку, що не завжди вони використовуються ефективно. Ось нам пані Ганна Кашуба розповіла. Я знаю, що ви проводили свої дослідження, як витрачаються бюджетні кошти в галузі освіти. І прийшли до висновку, що інколи ми платимо тричі за шкільну освіту. Ось обґрунтуйте свою позицію і розкажіть, будь ласка, коротко в телефонному режимі, а що, власне, ви накопали, ну, висловлюючись таким мовою журналістів, дослідників і розшукувачів. Дякую за ваше питання. По-перше, я хочу подякувати саме гостю вашої студії Ганні Кашубі. Вона також приймала активну участь у проєкті нашої організації. І разом з Вадимом Мельниковим з об'єднання «Викривач» вони проводили дослідження таких бюджетних коштів і благодійних коштів, як вони витрачаються. Ну, я можу навести на прикладах. Так, звичайно, краще на прикладах. Так, ми взяли, наше дослідження стосувалося 67 шкіл міста Миколаєва, але найбільшу увагу ми звернули на 11 шкіл, які мають власні автономні бухгалтерії, тобто хто несе відповідальність директорів цих шкіл за такі випадки. Перевірили ці школи, і ось я наведу такі приклади. Наприклад, школа номер 1 імені Олега Ольжича. У 2019 році на закупівлю будівельних матеріалів їм з міського бюджету було виділено 44 тисячі гривень. Але у той же період вони закуповували будівельні матеріали на ремонт трубопроводу, дверей, інші будівельні матеріали з благодійних внесків. Там кілька платежів, 1500, 1000 і 1900. Тобто, благодійні гривень. Внески – це гроші, які перераховують в бухгалтерію батьки учнів, так? Так, саме це. Але я хочу зазначити, що ми не стверджуємо, що це вже є кримінал. Це я навів такий приклад, але наші фахівці зверталися за роз'ясненнями до цих адміністрацій шкіл. І навіть в березні цього року, 16 березня, ми направляли таке узагальнене дослідження на 20 сторінках по різним школам на мера міста і на постійну депутатську комісію профільну, яка відповідає за це питання. Тобто, як ви сказали, що журналісти-розслідувачі мають отримати зворотний зв'язок від головного фігуранта, того головного злодія в лапках, якого вони викривають, щоб 100% стверджувати, що таке порушення є. Але ми цього зворотнього зв'язку поки що не отримали. Зрозуміло. Незважаючи на те, що минуло 2 місяці. Так, Борисе, дякую. Ви поставили проблему. Це, перш за все, ефективність видатків на капітальні ремонти шкіл, ну і дошкільних закладів освіти Миколаївщини. Адже саме на це витрачається найбільше коштів, так? Я правильно зрозумів? Ремонти. Так, я можу дати ще один приклад. Наприклад, Академія дитячої творчості, закупівлю меблів. З бюджету їм виділили 130 тисяч, а з благодійних коштів вони закупили на 138 тисяч. Тобто, чи є тут подвійне фінансування, чи нема, то має відповісти керівник цього закладу, і мер міста, і депутати профільної комісії, ми вже будемо... Тут треба також розуміти, що благодійні фонди, вони мають право на існування, якщо батьки вирішують все ж таки фінансувати ці благодійні фонди, а потім витрачати ці кошти, це може бути. Але якщо це, так би мовити, добровільно-примусово, як інколи трапляється, так, це не афішується, але такі випадки є, тоді це інша справа. Борисе, дякую вам за те, що ви взяли участь у нашій програмі. Це був Борис Кудар, голова громадської організації Учбово-методичний центр захисту прав людини. Ще один телефонний дзвінок я просив би зробити зараз. Це Анастасія Дубогрій, яка є координатором ініціативної групи антикорупційні ініціативи Миколаївщини. Вона розробляє карту ремонтів.
І, я так розумію, і учбових закладів, і ремонтів, які проводяться за бюджетні кошти. От як тут ситуація? Чи можете ви, поки ми додзвонюємося, прокоментувати ось результати Бориса Кудера, його організації, їх моніторингу щодо освіти? Наскільки це типова ситуація все ж таки? Ну, чи це поодинокі факти? Ну, по-перше, можу вітати Бориса, що перше... Була, ми отримали саме прозорість, цю інформацію, що Борис виявив, це було розміщено на сайтах самих цих шкіл. І першим частиною його проєкту була саме, щоб ми отримали ту саму прозорість. От ми, так ми, перший крок – прозорість, другий крок – ефективність. От перший крок пройдено, ми маємо можливість оцінити красу гри, кажучи так. І коли директори шкіл розмістили на сайтах цю інформацію, от зараз другий етап, саме щоб ми побачили і була ясність, що кошти батьків, та кошти платників податків, та кошти держави, три в одному можна було б оцінити, чи тричі ми витрачаємо, чи ефективно. Зрозуміло. Наскільки ефективно? І як саме перевірити, а чи дійсно робили цей об'єкт, ремонт, наприклад, або модернізацію, чи не робили? Ось на це спрямована ініціатива Анастасії Дубогрій, координатора ініціативної групи антикорупційні ініціативи Миколаївщини. Доброго дня, пані Анастасія. Доброго дня. Ви запропонували і розробили карту ремонтів, я правильно розумію? Цей проєкт «Антикорупційна карта ремонтів» була реалізована спільно з антикорупційним штабом міста Київ, це громадська організація. Вона вже більше 2 років наповнюється автоматично системою «Прозоро», і саме по ній ми дивилися, в яких школах були зроблені ремонти, які види робіт, скільки там коштував ремонт, які терміни виконання ремонтів були, і чи був завершений ремонт, хто був підрядником. Ну, така інформація у нас на сайті знаходилась. Ну, власне, ця ось карта і ваша антикорупційна ініціативна, вона допомагає пересічному громадянину, наприклад, якщо я зараз захочу зайти і подивитися, а чи дійсно в цій школі, до якої ходить моя дитина, робився ремонт, який був заявлений, під який виділялися кошти, можливо, навіть вже цей ремонт, так би мовити, виконаний, але ми не побачили його. Такий інколи трапляється, да? Заходить в школу, все було як раніше, а гроші нібито витрачені. Дивіться, давайте вам більше розкажу про антикорупційну карту. Тільки дуже карта... коротко, у нас дуже коротко. Хвилина. Об'єкти, дивіться, ви батько там дитини, який навчається в школі. Ви можете зайти на сайт сьогодні, подивитися свою школу, які ремонтні роботи там були. І якщо замовник управління освіти чи управління капітального будівництва сьогодні розмістило тендер на проведення робіт і заключили договір, то ви одразу побачите, коли почнуться роботи і яка сума буде виділена на це. І ви, як саме батько дитини, разом зі своєю громадою, з батьками, з керівництвом школи, можете спостерігати за тим, які види роботи будуть відбуватися, і контролювати підрядчика на всіх етапах ремонту. Зрозуміло. Дякую, пані Анастасія. Анастасія Дубогрій, координатор ініціативної групи антикорупційні ініціативи Миколаївщини, була на зв'язку з нами. І майже не залишається часу, а ще треба зробити певні висновки. Все ж таки, робота громадських префектів у тому напрямку, про який ми говорили, а саме аналіз витрачання, ефективності витрачання коштів, бюджетних коштів, коштів батьків на прикладах установ освіти, все ж таки, вона може дати результат. Результат – це, ми сказали на початку, ефективність використання бюджетних коштів. Кожного року бюджет приймається в муках, як інколи, так? Ми знаємо, ночами сидять, приймають щось там, все на благо людей, але врешті-решт потім ми отримуємо ось такі речі, коли, як ви сказали, окупність проєкту там 130 років. Ну, це просто смішно навіть. Ну, це можливо, тому що національне законодавство передбачає, що буде все працювати, ми зможемо побачити ефект. І ми маємо неефективне витрачання коштів, тому що
місцевого самоврядування хворують дитячі святом неслухняності. От за ці роки ми крок за кроком наблизились, наближаємось, що посадовці та депутати стануться більш законослухняними. І от якщо порівнювати 2016 рік, 2017 рік та 2020, прогрес є. Якщо ми казали у 2015 році, що Миколаїв там у 5 разів дорожче, чим у Києві, експлуатація території гектара зернових насаджень, чи там чистки, зараз вже такого немає. Більш того, створюється система внутрішнього контролю, внутрішнього аудиту, та на рівні виконкомів є такий непростий діалог громадських дорадчих органів, от громадських префектів, от саме механізм громадської, експертно-громадської ради, буде створена громадська рада з питань енергоефективності, громадська рада при міському управлінні освіти, і там саме громадські експерти будуть мати можливість за... Тобто це важливість цієї справи ми розуміємо, особливо це важливо зараз, коли ми живемо в умовах епідемії, і ці зекономлені, наприклад, або неефективно використані кошти могли б піти на більш важливі справи, боротьбу з COVID-19 з наслідками. Так? Що була дискусія по енергоефективності, в Фейсбуці була дискусія з посадовцями, вони не погоджувалися, є так, були такі деякі депутати, щоб на популізм, але саме, щоб була предметна розмова, для цього ми саме перевести з популізму на питання цифри і фактів. От ми цифри і факти ви озвучите, оприлюдните, я так розумію, вже під час зустрічі, яка запланована, так? У вас буде конференція 11-го і 17-го числа, онлайн-конференції. 11-го буде з питань стихійних звалищ, а 17-го – освіти. А потім буде ще гала-концерти, кажучи, 26 червня буде круглий стіл, коли ми запросимо посадовців депутатів і буде саме та жорстка дискусія. Ну, головне, що городянам, містянам нашим має бути не все одно, як витрачаються їх кошти. Якщо буде запит саме від тих, хто платить податки у їх використанні ефективному, тоді і влада, мені так здається, я не знаю, чи підтримаєте ви цю думку, вона буде більш уважно ставитися до всіх цих питань і ефективніше використовувати кошти, а не так, як ми бачили приклади, наприклад, київські, коли під час дощу їде поливальна машина і поливає газони, розумієте, під час зливи. Або 400 мільйонів гривень використовується на боротьбу зі снігом, якого взагалі взимку не було. Тобто ось такі приклади, вони дійсно ставлять нас перед фактом, що ці гроші просто неефективно використовуються. Будемо сподіватися, що в Миколаєві такого траплятися не буде. Дякую нашим гостям. Михайло Золотухін, директор фонду розвитку міста Миколаєва, і Ганна Кашуба, громадський префект, за розмову. Крім того, Анастасія Дубогрій і Борису Кудеру, які були з нами на зв'язку телефоном. Шановні друзі, не будьте байдужими до бюджетного процесу, адже це наші з вами кошти. До наступної зустрічі. Всім бажаємо здоров'я, перш за все. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».